Велич пірамід і золото фараонів, загадка Клеопатри і краса Нефертіті, Олександрійська бібліотека і храм у Луксорі – все це Єгипет. А ще це країна міжнародного туризму, до Червоного і Середземного морів якої щорічно приїздить більше 5 мільйонів гостей з усіх куточків планети. Сьогодні в аудієнції на гостину до бедуїнів. Підводний світ. Життя без пігулок. Это называют хабаксина. Такая трава растет у нас тоже в пустыне. Это отличает легкие. И насморки, и астма тоже. Бізнес-перспективи. Єгипет – дуже комфортна для ведення бізнесу країна. Яке вино п'ють єгиптяни? Усе вино ми робимо з французького винограду. І лише один різновид з єгипетського сорту. Заповідна територія. Розповідають, що саме на цьому місці Мойсей побачив неопалиму купину і почув Бога, його 10 заповідей. Дивіться далі, побачите більше. Єгипет вважається однією з найбільших країн Арабського Сходу. Його територія – 30-та за величиною у світі, а кількість мешканців становить понад 80 мільйонів. 90% єгиптян, як і їхні прадіди, проживають у дельті Нілу. Довжина цієї древньої ріки поступається лише бразильській Амазонці. Її протяжність 1500 кілометрів від кордону із Суданом на півдні країни до узбережжя Середземного моря на півночі. Решту ж 96% країни займає пустеля, значну частину якої становлять гірські масиви. Найпопулярніша тварина у пустелі – це верблюд. До речі, він може прожити 40 днів без їжі і 7 днів без води. У південній частині Синайського півострова живуть в основному туристи і люди, які їх обслуговують. Місцевих мешканців тут майже немає, хіба що бедуїни, до яких ми сьогодні з вами підемо у гості. Бедуїни ведуть кочовий спосіб життя, підкоряючись виключно власним законам. Як і багато віків тому, вони заробляють на життя вирощуванням фініків, розведенням кіз та верблюдів. Чим більше верблюдів, тим заможніше плем'я, яке їх утримує. Ще одна стаття доходів – туристи. Бажаєте побачити захід сонця або зустріти світанок, повечеряти в компанії чоловіків-бедуїнів, розпити м'ятний чай, а також поспілкуватися за кальяном – немає питань. Головне – вчасно платити гроші. Ось бачите, це танець танора. У перекладі, до речі, танора означає спідниця, але виконують цей танець виключно мужчини. Колись у Єгипті цей танок танцювали виключно монахи. Існувало повір'я, що за допомогою магічних рухів вони спілкуються з Богом. Нині ж тануру може опанувати будь-хто, тільки треба запастися терпінням. Оскільки вага спідниці танцівника тягне близько 10 кілограмів, та ще ноша. Інша тема – морська екзотика Червоного моря. Про неї ходять легенди, адже за кількістю та різноманітністю коралів, морської флори і фауни це море не має рівних у північній півкулі. Простягнувшись між Аравійським півостровом та Африкою у впадині глибиною 3000 метрів, Червоне море кристалічно чисте і прозоре. В його води не впадає жодна ріка, а отже, вони не каламутяться річковим піском та мулом. Підводний світ Червоного моря надзвичайно насичений. Одних тільки коралів тут 150 видів. Про інших мешканців годі й казати. Червоне море, воно дуже багато на риби, на корали, досить багато красивих місць, де можна погрузитися. Досить багато риб в Красному морі є небезпечними, якщо до них там дотрагуватися. 30% червономорських риб – так звані ендеміки, адже водяться вони лише у цих територіальних водах.
Є тут і мурени, баракуди, дельфіни, черепахи і навіть акули. Я взагалі повчаюсь 2 роки і бачила акул тільки 2 рази. Тому що, взагалі на дайверів акули нападають дуже рідко, тому що ми ведемо себе під водою дуже спокійно. А ще Червоне море – одне з найсолоніших морів світу. У літрі води тут міститься 41 грам солі. Для порівняння, у Чорному морі лише 18 грамів, а у водах Балтики – 5. Високій концентрації солей сприяє випаровування води, адже навіть у зимову пору температура на Сінайському півострові не опускається нижче 15 градусів тепла. Натомість морський розсіл допомагає зміцнити імунну систему, здолати різні дерматити та покращити кровообіг. Єгиптяни кажуть, що клімат і природа – найкращі їхні лікарі. Але якщо вже вам пощастило, у лапках, захворіти, не поспішайте бігти до найближчої аптеки. Візит до магазину спецій і приправ може бути куди кориснішим. Каркаде – это самый известный чай в Египте, потому что каркаде не только чай. Каркаде у нас есть лечебный тоже. Каркаде – это красный чай. Каркаде, если бьем горячее, будет повышать давление. Если холодный бьем, будет понижать давление. И витамин С тоже в каркаде. У нас есть тоже, как вот эта трава, если видели на один раз, это говорит солома. Но эта трава, Да. это не сена, это не солома. Это трава, совсем как да. солома. Эта трава называют по-нашему лимоники трава. Это самая специальная трава от кашля, головной боли, простуда, горла, температура. У крамниці Ахмета трави практично на всі випадки життя. Весняна троянда лікує печінку, мармарій – підшлункову, а бедуїнський чай – від гастритів та виразок. Совсем как Да, мята да, да. по запаху. Это А на- по вкусу тоже Очень, мяту очень, напоминает? конечно. И Да. вкус очень вкусно, потому что если заваривает, будет у него красный. Если, Красная. Да, если заваривает, будет Вот у него если красный. мяту заваривать, она зеленая. Она зеленый, это такой другой. это красная. Это красный. А запах мяты? Не очень красный, будет дояркий чуть-чуть. Это самое специальное от желудка. Очищает желудок и гастрит язва в желудка. Можна знайти тут і цілющі фрукти, приміром ось цей. Він нормалізує тиск. До речі, в Єгипті зосередилася найбільша кількість курців арабського світу. Щорічно єгиптяни викурюють близько 19 мільярдів сигарет. Тому ліки для любителів тютюну відшукати тут нескладно. Табаксина. Это тоже хороший, это очищает легкое. Очищает легкие. Легкие Да. очищают. От насморка, астма, бронхит. Да, тоже хороший запах. Это называют хабаксина. Такая трава растет у нас тоже в пустыне, потому что она не любит вода. Это самое специальное тоже очищает легкие. Если человек у него курит долго, будет легкий нездоровый, это очищает легкие. А ще Єгипет – це країна класного шопінгу. Класного, тому що ціни тут набагато дешевші, ніж у нас. А під час Єгипетської революції і після неї вони стали ще нижчими. Тому що особливо тут, на курортах, у Шармі, звичайно, туристів значно поменшало. Зрештою, давайте переконаємось самі. Зайдемо у ювелірний магазин, адже Єгипет – це країна, де продається хороше срібло і хороше золото, і по хороших цінах. Подивіться, як впали ціни після Єгипетської революції. Ось колись ці кульчики коштували майже 12 тисяч доларів. Зараз вони коштують 7 тисяч. Після революції ціни на золото поменшали. Можливо, на камінь ціни не надто змінилися, а от на дизайн справді упали. Ювелірні прикраси Єгипту виробляються із золота 750-ї проби. Це означає, що кількість золота у виробі становить 75%. Решту 25% складають інші метали – срібло, платина, паладій. Така проба існує у багатьох європейських країнах, зокрема в Італії. Ось бачите, це італійське золото і італійський дизайн. Але тут у Єгипті ці вироби коштують набагато дешевше, ніж в Італії. А це тому, що, наприклад, в Італії вони продаються по кількості виробів, а тут за кількістю грамів.
Втім, українці віддають перевагу прикрасам місцевого виробництва. Як правило, такий товар заводської роботи. Відтак, ціна на нього дешевша. Ваші співвітчизники є нашими частими гостями, адже у нас прийнято торгуватися. Це своєрідна гра між продавцем і покупцем. Хто кого. Час від часу до нас приходять італійці, але їхні покупки швидше символічні. Туристична галузь – одна з найперспективніших сфер економіки Єгипту. Завдяки їй активно розбудовується готельна інфраструктура, прокладаються нові автомагістралі. До речі, ціни на помешкання в країні Сфінкса більш ніж привабливі, навіть для українського покупця. Скажімо, за двокімнатну квартиру з умеблюванням у центрі Шарм-ель-Шейху треба викласти від $15 тисяч. Тут вигідно вкладати гроші у нерухомість, сільське господарство, технічну базу, медицину. Як на мене, в Єгипті можна започаткувати і розвивати будь-який бізнес. Пан Дітер приїхав до Єгипту кілька років тому з Австрії. Його бізнес-інтереси далекі від туристичної галузі. Він займається медициною. Я не можу сказати, що після січневих подій ведення бізнесу у Єгипті стало проблемним. Звісно, як і у будь-якій країні світу, для бізнесу є хороші часи і не дуже. Особисто мені комфортно тут вести свою справу. Єгиптяни вміють і хочуть заробляти. Скажімо, свою текстильну продукцію вони давно імпортують до Іспанії, Італії, Саудівської Аравії. Не стоїть на місці і агропромисловий комплекс. Сьогодні ми намагаємося освоїти для власних потреб землю у пустелі, підвищити ефективність з гектару, зменшивши у такий спосіб кількість імпортованої продукції. Ще за часів фараона Тутанхамона, великого шанувальника вина, єгиптяни володіли секретами виноробства. Кожна пляшка цього напою мала відповідне маркування, на якому були вказані рік виробництва, ім'я винороба і навіть місцевість, де збирався виноград. Щоправда, у більшості випадків вино використовувалося для релігійних акцій. Як напій, воно було доступне лише вузькому колу єгипетської знаті. Згодом, коли країна стала сповідувати мусульманство, єгиптяни стали поступово втрачати навички виноробства. Тому те вино, яке сьогодні виробляється тут, це лише перші кроки після тисячолітньої перерви. Єгипетське вино, скажете ви, але це ж неможливо. Тут живуть мусульмани, а релігія не дозволяє їм вживати спиртно. Все це так, але Єгипет – це країна туризму. І для туристів тут дозволено усе. От єгиптяни й подумали, навіщо їх пригощати своїх гостей якимось іншим вином, грецьким чи іспанським, і вирішили робити своє. Єгиптяни практично не купують вин. Усе, що ми робимо, це переважно елітні сорти, купують заможні люди. Але близько 70% вина виробляється для туристів. Андре Хаджі Томас народився у Лівані, але мистецтву виноробства навчався у Франції. Сюди ж приїхав завойовувати місцевий ринок. І зовсім нещодавно. Ми виробляємо вино з французького винограду і лише один різновид вина з єгипетського, який вирощується у дельті Нілу. Ось уже кілька років ми експортуємо свій продукт до Північної Європи та Англії. На жаль, єгиптяни втратили рецептуру виноробства, яка існувала за часів фараонів. Тому можна сказати, що сучасне єгипетське вино дуже молоде. Але цей бізнес надзвичайно перспективний. Між іншим, єгиптяни роблять вино не лише з винограду, а й з фініків, гранатів, пальмового соку. Будете у Єгипті, обов'язково скуштуйте. Найчастіше українці їдуть відпочивати до Шарм-ель-Шейху, який чомусь називають Шарм-ель-Шейхом, напевно, для зручності.
Так от, якщо ви раптом опинитесь у ньому, обов'язково знайдіть сили піднятися на гору Синай та завітати до монастиря Святої Катерини. Розмістившись на висоті 1570 метрів у долині між горами Мойсея, Катерини і Савсафа, ця обитель залишається твердиною християнства на єгипетській землі. Збудований візантійськими імператорами у IV столітті, монастир практично повністю зберігся до наших днів. Після ісламізації Єгипту у X столітті на території монастиря звели мечеть. Цей крок дозволив уберегти культову споруду від знищення. А в лабіринтах монастирських стін християни-паломники можуть побачити бібліотеку, де зібрано близько 2000 унікальних ікон. А ще на території монастиря росте неопалима купина – терновий кущ. Розповідають, що саме на цьому місці Мойсей побачив неопалиму купину і почув Бога, його 10 заповідей. Найцікавіше, що саме у цій східній країні, де 80% нинішнього населення сповідує іслам, і виникло колись християнство. Християн у Єгипті не так уже й багато, але християнські храми тут такі красиві і величні, зрештою, бачите самі. До речі, я не знаю чому, але християн у Єгипті називають копти, що у перекладі з древньогрецької означає «єгиптяни». Справді, єгипетських християн називають коптами. Їх майже 10% від населення країни, тобто близько 8 мільйонів. Від справ релігійних до справ калорійних. Кулінарні страви у Єгипті можна зустріти на будь-який смак, починаючи від традиційних європейських салатиків до ексклюзивних страв східної кухні. Мешканці Єгипту, як і їх гості, дуже люблять поїсти. Я не знаю, чи були ви у Єгипті, але якщо були, то знаєте, що вони дуже люблять боби, завжди додають багато соусів, приправ, всяких спецій. І сьогодні ми хочемо вас навчити готувати єгипетські страви. А допоможе нам Хатем. Nice to meet you, Hatem. Nice to meet you. Yeah. What we will prepare today? What food you can... Сьогодні ми приготуємо морепродукти на грилі. Вони складають основу нашого раціону, бо прості у приготуванні і надзвичайно корисні. А прикрашається ця страва ось таким овочевим шашликом і запеченою картоплею. Червоне море, як ми вже казали, багате на різні види риб. Тому для нашого кулінарного експерименту оберемо кальмари, креветки, лосося і морського окуня. А ще нам знадобляться спеції для маринаду – гірчиця, лимон, оцет, олія, коріандр, сіль та базилік. І це ми все збиваємо блендером. І тепер все це маринуємо, ось так, з обох боків, і кладемо на гриль. На гриль ми це все ставимо на 10 хвилин. За нашим рецептом риба запікається на грилі, а ось креветки та кальмар всмажуються на пательні. 10-15 хвилин і страва готова. Смакота! І знаєте, що найголовніше? Ця риба і морська їжа не тільки гарно виглядає, але тут все свіженьке, тільки що з моря. А ще у Єгипті можна скуштувати різні сорти кави. Цей міцний напій приготують вам у будь-якому куточку країни. Єгиптяни кажуть, що ніколи не одружаться з жінкою, яка не володіє мистецтвом приготування кави. Ось це турецька кава, яка, у свою чергу, привезена з Колумбії. Дуже гарна кава. Пішли за мною, і ви побачите, як обсмажується кава. Бачите, я засипаю її до машини, перемішую як слід і додаю спеції. Ось у цих тубах різні сорти кави. Є зі слабким присмаком кардамону, є і з сильним, легка і насичена кава. Всі ці кави з кардамоном, а от країна-імпортер різна – Бразилія, Колумбія, Нікарагуа. Отож, купуючи цей ароматичний напій у подарунок друзям, будьте пильні, аби не придбати кота у мішку. Краще купуйте бразильську каву.
Взагалі, Єгипет – дивовижна країна. Сюди варто їхати хоча б для того, аби зануритись у теплі води Червоного моря. Більш допитливо можна спробувати самотужки розгадати загадку Сфінкса. Адже Єгипет – східна країна. А схід, як відомо, річ тонка. І відкривається він далеко не кожному мандрівникові.